Цілі групи росіян на мотоциклах висунулися у бік позицій Збройних сил України. Це дивне нововведення рашистів начебто дозволяє їм швидко і мобільно пересуватися по фронту. Та є один момент. Швидше ракети та дронів все одно не вийде. Коли вони влупили по колоні мотоциклістів, то вибухова хвиля всіх розкидала на місці. Схоже, командири не дорахуються дуже багатьох рашистів, а головне – техніки. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV.ua. І перед тим, як будемо говорити про чергове успішне влучання наших захисників, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили штурм та ліквідували групу окупантів, що рухалася на мотоциклах. Відео бойової роботи оприлюднила прес-служба бригади. Рашисти намагалися захопити позиції українських десантників біля Новомихайлівки на Донеччині. Щоб увірватися на українські позиції, передова група окупантів рухалася на мотоциклах, але їх уразили оператори ударних дронів бригади десантно-штурмових військ. Також по ним ударила артилерія. На опублікованих кадрах видно, як рашистські мотоциклісти рухаються у бік позицій українських оборонців та зазнають втрат внаслідок вогневого ураження. Після зупинки окупантів по них відразу починають працювати українські безпілотники, які скидають на солдатів і техніку боєприпаси. Мотоцикли займаються та вибухають. Загарбники на цьому напрямку також застосували бронетехніку і танки, однак теж зазнали втрат. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли, що під час відбиття цього штурму українські десантники ліквідували багато мотоциклів та одну БМП разом з піхотою. Також ще одну бойову машину піхоти і танк українським воїнам вдалося ушкодити. Окрім цього, у мережу потрапило відео, де окупанти колоною мотоциклістів вирушають на штурм українських позицій, але і тут сталося не так, як гадалося, бо наші сили оборони вистежили їх і нанесли ураження до того, як рашисти встигли щось зрозуміти. Повідомляється, що ліквідація відбулась внаслідок удару касетним боєприпасом, а успішну роботу виконали бійці бригади сил оборони Півдня. Ось такий гарячий привіт чекає на всіх, хто прийшов на українські землі, аби загарбувати їх. Також з'явилися кадри розгрому рашистських військових на Вугледарському напрямку. У ті атаки брали участь бійці 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Вони палко зустріли ворога. Фрагмент відео публікує телеграм-канал «Нехта Лайв». На опублікованих кадрах видно величезну кількість ліквідованої рашистської бронетехніки та цілий ряд підбитих мотоциклів, на яких рашисти знову ж таки намагалися штурмувати українські позиції, але які вже ніколи не поїдуть і метра. Український журналіст та блогер Денис Казанський наголошує, що ці кадри не покажуть рашистські пропагандистські канали. Далі пряма мова. Розгром російських військ, що наступають під Вугледаром. Все всипано підбитою технікою. В очі впадає цілий ряд мотоциклів, якими окупанти змушені користуватися через брак бронетехніки, пише Казанський. У свою чергу журналіст Юрій Бутусов зауважує, що серед ворожої бронетехніки є багато мотоциклів, що згоріли. Їх відправили у бій на рівні з важкою технікою. Тим часом бійці батальйону К2 54-ї механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи зняли цілий фільм про один день своєї бойової роботи. Відео з'явилося на каналі підрозділу. Цього разу ворог відправив в останню путь своїх саперів на радянських мотоциклах. Там їх і зустріла вогнем піхота батальйону разом з операторами БПЛА зі скидами. В К2 зазначають, що навчити солдата саперної справи – задача не з легких, та рашистів це не зупиняє. Вони можуть дозволити використовувати навіть добре навчених спеціалістів лише одноразово. За мотосаперами вже традиційно виїхала МТЛБ з десантом, яку наша піхота підбила з близько відстані за допомогою РПГ. Потрапивши в наш окоп, десант рашистів міг зрозуміти, що вони зайшли в ту саму зону небезпеки, завчасно заготовлену для них пастку, та уже було занадто пізно, сказано у повідомленні підрозділу К2. До слова, на деяких ділянках фронту приблизно половина всіх атак припадає на рашистів, котрі пересуваються на мотоциклах, позашляховиках, квадроциклах і баггі, пише американська газета The New York Times. Видання стверджує, що мотоцикли допомагають ворогу зберегти бронетехніку. На полях мотоциклісти мають гарну видимість і можуть повертати, щоб уникнути мін, які оператори бронетехніки можуть не помітити, розповіли українські військові. Або вони їдуть коліями, залишеними бронетехнікою під час попередніх штурмів, знаючи, що ці маршрути будуть вільні від вибухових пристроїв. Але мотоциклісти не мають захисту від артилерійських уламків, що розриваються навколо них. І як тільки вони підходять до українських окопів, на них відкривається кулеметний вогонь, пише видання. Як вони знаходять охочих це
робити, я не знаю, сказав сержант Володимир. Україна також протистоїть нападам на мотоциклах за допомогою вибухових квадрокоптерів, якими керує оператор в окулярах віртуальної реальності, імпровізованої зброї, яка з'явилася під час війни в Україні та змінила поле бою завдяки своїй здатності вражати бронетехніку під час руху, пише видання. Тим часом армія окупантів на Вугледарському напрямку постійно змінює підхід в атаках із застосування техніки на масовані штурми. Окупанти удосконалюють тактику штурмів мотоциклетними та малими піхотними групами. Про це розповів заступник командира батальйону Денис Риготюк. За словами військового, штурми великими угрупуваннями та технікою не є новинкою. Але противник так само комбінує свою тактику. Починає свої штурми за допомогою дронів FPV, проводить розвідку. Постійну небезпеку несуть так звані мотоциклісти, які проривають нашу смугу фронту, зариваються. Потім півдня, а іноді 3-4 дні ми намагаємося вибити і ліквідувати противника. Так само велику небезпеку створюють малі групи противника, каже Риготюк. Слід розуміти, що більше труднощів викликають саме малі піхотні групи, а не великі. Їх складніше зачищати. Вони, малі групи, добре проінструктовані, підготовлені, обізнані в місцевості, чітко знають своє завдання, просочуються, штурмують, і це дуже велика небезпека. Коли йде велика кількість піхоти, то вони спішуються з техніки, вони дезорганізовані, не знають, куди бігти, їх трохи легше ліквідовувати. А якщо група йде підготована, то з нею важче, зазначив військовий. За словами воїна, тактика мотоциклістів активно застосовується ворогом. Йдеться, зокрема, про мотоцикли, багги та квадроцикли для підвозу своїх груп на штурми для ведення боїв у траншеях. Вони оперативно підвозять групу, закидують у траншеї, і починається стрілецький бій. Окупантів важче знищити артилерією, тому що мобільність та швидкість цих мотоциклістів доволі значна. За допомогою FPV їх також складно зловити. Їх використовують для підвозу боєприпасів та їжі на свої позиції. Дуже інтенсивно і у великих кількостях, додав військовий Риготюк. При цьому сили оборони України відпрацювали методи боротьби на позиціях і вдало працюють по швидкорухливим ворожим цілям стрілецькою зброєю. А ми нагадаємо, що у жовтні нинішнього року Австралія оголосила про рішення передати Україні 49 з 59 наявних М1 Абрамс, запит за якими наша країна заявила ще на початку поточного року. Ця подія важлива на даний момент хоча б тим, що Австралія дасть нам Абрамсів навіть більше, аніж Сполучені Штати Америки, не кажучи вже про сам момент необхідності підсилення нашого війська сучасними західними бойовими танками. Але при цьому відкритими все рівно залишаються питання про те, чому австралійці даватимуть нам не всі свої танки, які стали надлишковими. Ну і про те, в яких моментах тут все рівно не обійтись без прямої підтримки від США. Виходячи з цього, було б логічним очікувати, аби австралійці нам віддали усі 59 М1 Абрамс, які для них стали, так би мовити, надлишковими, але 10 машин вони все ж вирішили залишити собі. Пояснення цьому є у публікації порталу Defense News. Там йдеться про те, що командування австралійської армії вирішило залишити собі ці 10 М1 A1 Абрамс для використання в якості навчальних при переході на новітні моделі типу М1 А2. Автори видання також нагадують, що Австралія оцінила свій пакет допомоги на 49 Абрамсів у $164 мільйони або в середньому по 3,3 мільйони доларів за бойову машину. І це пояснює, чим у нашому випадку є привабливим такий пакет допомоги. Сили оборони отримають ці танки американського виробництва від третьої країни за залишковою вартістю. У той час, як самі США наявний ресурс зможуть використати для більш критичних сегментів допомоги Україні. Як то боєприпаси або зенітні ракети. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV.ua. Залишайтеся у нашій компанії, адже попереду ще багато цікавого. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!